Наступну гостю, адже вона вже зачекалася. Тому, пані і панове, на сцені Луцьк Food Fest New Name української сцени співачка Яра. Авторка власних пісень, в яких поєднується щирість, душевність та український справжній темперамент. Яскрава зовнішність, вольовий характер, енергетика та потужна харизма вже за декілька секунд ось тут, на сцені Луцьк Food Fest. За лаштунками Яра поділилася з нами, що у червні, а це вже зовсім скоро вийде перша пісня з її майбутнього альбому. А сьогодні гості Луцьк Food Fest мають ексклюзивну можливість почути наживо. Яра, побачимось. Зустрічаємо! Привіт, Луцьк! Вау, так швидко! Можна, будь ласка, ще раз початочку, тому що я хотіла сказати пару слів. Дуже щасливо бути сьогодні з вами. І неймовірно для мене вдячність цьому фудфесту та те, що вони організували такий прекрасний фестиваль музики, душі, і сьогодні хочу вам поділитися своєю піснею. Піснями.
Наступна пісня називається «Сталь». Ти сталь, я сталь, вогонь, кришталь. Скільки нас таких ще? Ще розбитих ти став, я стала окопи, гарячий чай, місто вже спало. Кожен наш ранок на скави, близько ворожі ракети збивали. Відстань, яка завжди була між нами, віриш, що не просягнеться мостами. Серед їхніх він ми знаходим любов, на фронті, що без змін з нами завжди був Бог. На світлому душі видима яками, а значить здолаємо, значить поборемо, зможемо разом все перемогти. Опинилися, знай, що завжди знайдемо у тебе не перші звіра, що скоро загине назавжди серце твоє відважне б'ється стрімко гімному грудям протяжним світу. Сила твоя неосяжна в жилах, живе Україна прекрасна, волю кулаки нас чекають батьки на лінії вогню. Данома вороття, я напишу тобі листа від руки, бо поки ще жива моя ліва рука. Озброя не свиней, зброя точно жив душ, ще трохи кінець і ми виграєм куш. На зброю виталюч, на священний краяк, стоїм до кінця, бояє піста. На
Дякую. Побачимо себе на море, поранимо замерзнемо, відтанемо. Заскучимось, нап'ємося. Дякуємо, співачка Яра, аплодисменти! Я хотів би сказати, що...